СБУ знешкодила агентурну мережу ФСБ, до якої входили колишні та нинішні посадовці спецслужб України. Служба безпеки нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки ФСБ, яка діяла в Україні. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримано 5 учасників ворожої групи. Серед них – колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління СБУ. Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим же куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. Завданням цієї агентурної мережі була передача агресору розвідданих про сили оборони і стратегічно важливі енергооб'єкти нашої держави. Які завдання вам ставились? Завдання, що ставилось, це збір інформації про структурні підрозділи ГУРМО України. Так, я свою провину повністю визнаю. За матеріалами слідства, екс-посадовець зовнішньої розвідки був завербований ФСБ ще до повномасштабного вторгнення під час перебування на службі. З того часу він збирав інформацію про місця базування українських військових, а після 24 лютого 2022 року і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Також російський агент передавав до ФСБ секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвіддані до ФСБ через спільника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував резиденту ворожої спецслужби. Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України. Ще один російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав агресору особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник СБУ, розвідував для окупантів геолокації фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. За даними слідства, ФСБ вербувало учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їхніх сімей. Крім того, за кожне виконане завдання зловмисники отримували кошти від РФ. Я общався тоді, встановив контакт з Он мой бывший сослуживец, мой друг. Он со мной периодически общался. Оперативный офицер оперативной группы. Один или два раза где-то примерно $1000. И один раз мне на карточку скинули. Гривна, да. Мне просто сказали, что вот у нас для тебя подарок, вот куда перечислить. Наразі слідчі Служби безпеки уже повідомили 5 учасникам російської агентурної мережі про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада. Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх ворожих поплічників.